Джонні не міг просто взяти і не купити, не придбати собі той самий пістолет, у ролі якого Гаррісон Форд. І тепер лишилося нам знайти Едді тільки локшину якусь. А ще Джонні екземпляр, дуже хороша репутація надзвичайно. Ну і настав час затусуватися на завод Репкон і розібратися з місцевими гулями. Так, будемо стріляти їх з цього потужного пістолета. Ще я тут підібрав з одного з послідовників Брайта дуже крутий RCV лазер. І він виглядає як Томмі Ган, але такий ретро-футуристичний і лазерний насправді. Стріляє чергами. Мені... Ей, ти! Чи ти чуєш мене? Іди в велику кімнату на сході цієї будівлі і по металічних сходах піднімайся нагору. Хто ти такий? Немає різниці, хто я такий. Гладенька шкірка. Іди сюди. Де ти знаходишся? Як я вже сказав, знайти металічні сходи в великій кімнаті на сході цієї будівлі. І там вони робили ракети колись. Ну, скажи мені ще раз, як знайти тебе. Велика кімната, металічні сходи, східна частина будівлі. Чи цього достатньо, щоб ти зрозумів? Добре, я зрозумів нарешті. Давай просувайся, ти дивись на них, а? Так, що в нас тут? Найткін мертвий. Ребер Клаб, слухайте, непогано в нього тут. Потик був величезний. Звісно, ми не підемо ні на який схід, бо ми підемо спочатку на захід. Тому що справжній герой йде спочатку на захід і розвалює гуля з Томмі Ганом надзвичайним чином. І буде все досліджувати. Опа! Feral Ghoul Rumor. По голові отримає чергу Джонні. А, який стильний. Оце буде скріншот на прев'юху. Надзвичайний. Так, послідовника Брайта тут знищили, а де мій Едді? Едді тут зачаївся. І що в нас тут? Кондуктори усілякі, тут можна дуже багато хорошої електроніки знайти. Якщо ви будете займатися крафтом, тільки мене цікавить лише бо книжки. Ой, хтось там речить, ой-ой-ой, не треба лякати. Battle Caps, Drained Electron Charge, значить лазер RCV і ще електронний чардж, пачка ціла. Дуже добре, а послідовників Брайта ми не будемо забирати їхні раси. Ну і лазер RCV ми можемо собі зарихтувати. Демедж він видає дуже крутий, але мені не вистачає, на жаль, хороша робота, Едді, тебе пробили вже, до речі, ти давай обережніше там. Не вистачає мені навичок, тому ми, напевно, будемо тут вкачуватися. Радіація 18, слухайте, страшне. Опа, освітили все. Наступні двері. Що тут? О, в більярд тут хтось грав. Це, напевно, кімната перепочинку. Хлопаки трошки тут... Знаєте, як в нормальній конторі, що є завжди кімната перепочинку. І автомат з нюка-колою, звісно. Америка. Америка, голі баби. Нюка-колу одразу п'ємо. Де воно є? Ось, чік. І все, і пішло. Що в мене по зневодненню там, до речі? У мене, здається, все дуже добре. Future Weapons Today можна, до речі, одразу зачитати. Будемо швидше ковбаситися. Гуля десь там на горі, так? Вже нападає. Я зможу влучити по голові. Джонні стріляє вертикально. І зараз розвалить гулю. Гуля просто падає донизу. Там ще хтось, слухайте. Більше не бачу. Давай, Едді, не поспішай, насправді. Тут можна щось дістати. Кулька 10. Тут, здається, якась з них має бути... унікальна. Вісімка і ще якась. Як класно грати з напарником. Напарник тобі просто досвід приносить. І все. Тут ще інтерком. Я, здається, знайшов. Двері до Ріпкон, так? А ще Едді грає потужний американський патріотичний мозон. God bless America. Ой-ой-ой, який в нас румер. Це й серйозний гуль. Але Джонні йому бошку просто розстрелює і все. І перемагає. Battle Caps, 3 штуки. Це ще не все, слухайте. Їх тут купа просто цілісінька, а? Треба обережно діяти. Десь один попереду, і Едді з ним вже вступив в бійку. Я от не можу зрозуміти, де він. Може тут? Кімната з аптечками. Дуже добре, тому що мені знадобиться. Стімпаки беру, Бабі Пін беру, Dirty Water. Ну, я думаю, ми вже можемо собі дозволити відмовитися від брудної води, тому що Джонні...
буде пити тільки чисту воду. Комп'ютер не працює. Угу. Еді там займається. Еді, що там за проблеми в нас? Фіралгуль. Ту-ду-ду-дун. Слухайте, Джонні не влучив, тому що дуже швидко гуль просувається. Мокре місце лишилося. 11 експіріенсу. Чому не 10? Цікаво, Еді. Еді, як ти себе почуваєш? Шикарно. Шикарно, тому що в мене хороша харизма. Давай все роздивлятися. Еді відчиняє двері самостійно. Ще один гуль нападає. Еді сам розібрався з ситуацією. До речі, другий Fallout, перший Fallout та Fallout New Vegas можна пройти пацифістом, взагалі нікого не вбивати. Це є така можливість. В грі Fallout New Vegas проходиться дуже просто. Вкачуєш харізму на 10, береш собі 5 напарників і вони все за тебе роблять. Ось, є така можливість. Ти взагалі нікого не шотаєш. Щоправда, я не знаю, чи можна таким чином зробити незалежний фінал. Здається, що можна. Дедгуль. Ще лазер RCV. Слухайте, ну дуже круті пушки випадають уже мені. Джоні, давай. Віпанс. Стан ідеальний. Демедж. ДПС 102. Перезаряджаю. Двері відчиняю. І ракета. Ну що, Еді, будемо літати? Мертвий гуль тут ще якийсь. Recharged Pistol в нього, пістолет, який перезаряджався. Там комп'ютер пропустили, треба буде обов'язково туди потрапити і подивитися. А тут в нас що? Нічого. Ще один мертвий гуль. Цей відстрелювався за допомогою цього лазерного Томпсона. Футуристична мафія. Тут ще один, це напевно Едді його знищив. Я ще тут не перевірив кімнати. Я хочу це зробити, тому що вони зачинені, а це означає, що в них може бути щось непогане. 77 експеріенсу, до речі, я за цю кімнату отримаю. Скрап всього лише, метал якийсь лежить. І пусто. Книжечки. Ну, я не знаю, потім можна поза кадром буде побігати тут, пошукати, якщо якісь книжки попропускаю. Нічого страшного. Наступні двері. Отут дірка, слухайте, така потужна. Я їх стріляв чи ні, оце невідомо. Тут нас футлукер. Айрон Сансет Сарпаріла. Все забираємо, тому що будемо збирати кепс накрутки зі зірочкою. Джоні потім пограє в потужну гру, там де можна виграти дуже круті скарби. Тут завалено і тут ми ходили, так? А тут в нас що? Пачка сигарет Сансет Сарпаріла. І Нюка-Колу хтось не допив. О, потужні якісь комп'ютери, подивіться. Дуже серйозно все. І комп'ютер, який працює. Battle Cap і Recharged Pistol можна забрати. Пістолет. Опа-опа. Employer Terminal. Давайте подивимося. Публічна кухня. Ріпкон, інтероофіс, кореспонденція всередині корпорації. Всім працівникам від Емілі Неймейр. Фасіліті менеджера. Привіт усі! Будь ласка, пам'ятайте, що кухня – це привілегія, а не право. Прибирайте за собою, хлопчики, і пам'ятайте, що чиста кухня – це щаслива кухня. Дякую, Емілі. Постскриптом. Будь ласка, пам'ятайте, що їжа, яку ви лишаєте в холодильнику без дати, ми її будемо викидати кожну п'ятницю ввечері. Так що ставте дату на ваші пакети з їжею. Ласкаво просимо доробку. Всі сотрудники Lunch Facility Project Manager. Значить, вітаємо всіх працівників Repcon. Я дуже щасливий анонсувати, що ми нарешті завершуємо нашу угоду з Робко. І починаючи з завтрашнього дня, ми офіційно тепер належимо цій корпорації. Більшість з вас, напевно, помітили, не помітять якихось безпосередніх змін, але помітять, звісно ж, бенефіти, які ви отримаєте від цієї угоди. Ну і ще раз вітаю вас всіх і ласкаво просимо до нашої великої родини Робко. Стів. Роджерс. Тут матюки якісь написані. Робко HU Supply Department, значить, від Біллі Мартіна. Дорогі Робко Supply, по-перше, дайте мені змогу привітати вас тут, і ми дуже щасливі, що ми об'єдналися нарешті. Це супер круто бути частиною такої прекрасної компанії, як Робко.
чи можемо ми щось розібратися з саплаями? Вчора багато достатньо коробок нам привезли, і в них було дуже багато девайсів, які називаються стелс-бої. Ну, це дуже добре, якщо я спитаю, що це таке. Але чи вони дійсно роблять людей невидимими? Це звучить достатньо дивно. Що Робко далі придумає? Дайте мені знати, чи це не є помилка якась. Ну, проблеми я не бачу, насправді. Можна добряче розважитися з цими штучками. Так, Біл Мартін. О, Біл Мартін. Приват сервер Access. Робко візит. Так, Стів, будь ласка, проінформуй своїх людей, що, щоб вони були готові до візиту хлопак з Робко. Ми ведемо переговори за проєкт, і було б дуже добре, щоб експеримент завтра відбувся. І це потрібно для нас усіх. Відповідь на цей лист. Сер, моя команда, значить, розбирається з тим, що сталося вчора. Я відправив моїх найкращих людей, щоб експеримент відбувся без усіляких негараздів. Ми почали прибирати місцевість, на якій відбулися негаразди, і ми пробуємо там від радіації позбутися і її зачистити. Візит Робко. Ще одна відповідь. Просто впевниться, що буде що когось покарають за це. Знайдіть крайнього, так? Це дуже важливо, і це моя позиція від Робко. Я хочу знати, що ми, що в нас тут порядок буде в домі. Ясно. Що, стелсбої сюди завезли? Що тут ще є в нас? Дошка якась цікава. Ще один комп'ютер. Employer's Terminal. Може тут щось буде? Тут все те саме, вся та сама інформація. Опа, секунду. Вгадайте, хто дзвонив мені на піббой. Це був Віктор, і він мене дійсно переслідує, ти починаєте. Можеш це повірити, Едді? Так, ну що, ми мусимо пресуватися, значить, тут я все, здається, облазив. Це кімната з компами величезна, значить, ми ліземо на другий поверх. Може, ми щось пропустили, це не страшно. Значить, тут я комп'ютер дивився, чи ні, а? Welcome to Робко. Тут та сама інформація, це офісні працівники, а тут комп'ютер поламали. Напевно, хтось бавився в Принца Персії, в гру чудову, і не зміг і пройти третій левел зі скелетоном. І, ну, трошки розлютився на комп'ютер і його розвалив. Опа-па! Мафія безсмертна, особливо ретро-футуристична. Він не один тут був. Спробую перезарядитися. Пішов бойовий мозон. Дуже потужний. І бойовий мазон завершено. Значить, ми всіх подолали. А це, невже вони спали прямо тут, слухайте, в офісі? Оце в нас труд неоплачуємий, а? Спиш в офісі, прокидаєшся в офісі, хаваєш на кухні бургери потужні, і все, і одразу до роботи, так? Тут можна спуститися, мені так здається. Бо тут якісь є перехіди, тут ще є, до речі, гулі. А в мене набоїв вже достатньо мало. Речить мерзота така, хоче залякати нашого героя, але в нього нічого не вийде залякати, бо Джоні не боїться. Останні набої, все, готую той самий. Оба! По голові, ти диєш, нормально, слухати, йому залітає, вся пика в крові, розвалили. Так, і тут зараз буде щось серйозне, ох, як стильно Джоні перезаряджає цей револьвер. Тут нас Найткін, слухайте, з великою палкою. Більше нічого не бачу. Оце, здається, про цю кімнату казав чувак, що тут велика кімната з великими сходами. Розвалили браменів тут і станки. Це, напевно, кімната робітників, які вони розробляли. Тут притягнуло гуля дверима при... Притиснуло. Тут вихід ще якийсь, чекайте. Зараз треба їх всіх лутанути, тому що це кепс. І стелсбой є. Ага, ну і патеріться. Це, судячи з усього, Найткін. Давайте ми ще тут перевіримо кімнати. Тут я був, судячи з усього, бо тут я стріляв. І я тут двері пропустив. Треба все дослідити, Джоні. Зачинено, відчиняємо. Опа! Ага, сейф. Добре, що тут немає ніяких мін і інших штук. Ой, тут, слухайте, Microfusion Cells.
І на бої 308 хтось стріляв. О, хантінг револьвер. Ой-ой-ой, ну все, можна буде трошки пополювати на гіконів, так? Відчиняємо сейф обов'язково. Слухайте, це не такий вже і простий сейф. Опа. Так, Battle Caps, Dirty Water, до військові гроші, Stealth Boy, 2 і Sunset Separile ми забираємо. Її треба, напевно, всього одразу випивати. По-перше, воно відновлює трошки здоров'я. 7 пляшок. По-друге, ми з кожної забираємо... забираємо... Caps. І я думаю, це все придеться запивати, друзі, все ж таки водою. Є в мене Dirty Water там, а? Китай, атомний коктейль у мене є, антивеном, бафаут. У мене, слухайте, води чистої не так вже і багато лишається. Треба буде в доктор щось купити. Окей, окі-докі. Давай ці двері перевіримо. Воно, напевно, в коридор виводить. Величезний комплекс тут. Робко. Все. Що, 33 експіріенсу Джоні отримає. Тут можна постріляти, насправді, з пістолету. З плазменого. Тут ми всіх розвалили, і тут ми були точно. Можна по мапі орієнтуватися, але... Кому потрібна мапа, а? Ти ж досліджуєш? Що в нас тут? Це просто коридори, тут ще двері зачинені. О, це кімнати працівників офісних. І там ще комп'ютери є. Давайте прочитаємо, подивимося. Може буде ще якась інформація вичерпна? Ні. Все те саме. Тут на дошці оголошення писали. І хтось лишив в Caps. Вони ж не знали до ядерної війни, що Caps будуть тепер потрібні. В цій кімнаті я був, вочевидь. Тут ще двері, та господи ти боже мій. Тут нагору ніяк не потрапити. Мені здається, треба дивитися по світлу, там де я термінали попропускав. Там де світиться, це означає, що термінал там працює. Ну, а тут просто столи. Добре, давай десь сюди просуватися. Опа. Тут ще двері якісь потужні, слухайте. Ага, ми заходимо... А, ми повертаємося в комплекс. І тут треба десь нагору підніматися. Ну, давайте, насправді. Що тільки я, щоб не загубився. Опа, мертвий гуль. Battle Caps. Енергетичні снаряди. Вони в нього в... Розвалені вже. Лазер RCV вартує 2057. Це, напевно, тому, що в мене бартер вкачаний. Дуже вигідно. Ну і що, великі двері, потрібен ключ. Так-так, гладенький, я тебе запускаю. Але ти там слідкуй, тому що я буду слідкувати за тобою. Добре, ну ти жахливо виглядаєш насправді. І йди нагору, поговори з Джейсоном, допоки я тебе звідси не викинув. Чуєш, ти мене гладеньким називав, а ти ж сам не гуль. Ти що, жартуєш наді мною, гладенький? Вони не працюють на Джейсона, гладенький? Та твоя шкіра так само виглядає, як моя, містер Кріс Хеверсман. Перестань витрачати мій час, гладенький. Іди витрачай час Джейсона. Іди до Джейсона. Добре, я зрозумів. Дивись на нього. Зовсім вони тут збожеволіли, так? Двері відчиняємо. Що тут у нас? Ох, у них тут потужна лабораторія. Він сказав, нагору йти? Здається, що так. Ой, в нас тут. Ой, від тебе фонить, напевно, містер Джейсон Брайт. Ага, я тепер розумію, звідки твої послідовники. Та ось твої послідовники, власне. Брайт Фоловер. Привіт, чужак. Будь ласка, перепрошую за нашу... Цей, але ми тут маємо боронитися. Ти можеш допомогти нам завершити нашу велику подорож? Що означає велика подорож? Ми хочемо втекти з цих варварських земель, тому що тут дуже багато агресії від людей. А той, хто нас створив, обіцяв нам нові землі, місце, там, де ми можемо жити в безпеці. І це рай справжній. Підготовка до великої подорожі майже завершено, але демони з'явилися. Що за демони, а?
Демони з невідкіля з'явилися. Насправді можна сказати, що вони просто з'явилися, вони невидимі. Більшість з них з пітьми вилітають, але ти можеш розгледіти їхні силуети. Ми молилися там зранку, і наших хлопців вбили декількох. Це ціна насправді. Інші наші зачаїлися тут. Один з демонів прорвався і спробував нас атакувати. Демонічна присутність, вона руйнує весь наш прогрес до великої подорожі. Але тепер ти приходиш, Джоні, і так як наш Бог нам сказав, що ми маємо щось провести. Так, ти сказав, що один з демонів якось говорив з тобою чи щось таке? Так, через інтерком він говорив. Обіцяв нам, гарантував безпеку, якщо ми тут не будемо лізти. Але це не має сенсу. Це тільки в перший день було, а потім була тиша. Ти позбавиш нас від демонів? Ну добре, я потурбуюся над твоїми демонами. Моліться тому, хто нас створив, і най освятить тебе, чужинець. Іди в андеграунд, рейдини демонів, і наша велика подорож буде продовжуватися. Я не говорю з чужинцями, гладненькі. Говори з нашим лідером, якщо хочеш поговорити з Джейсоном. Так, і тут я чомусь не можу взаємодіяти з цією штукою, а насправді тут мало би бути, ми мали би мати змогу робити собі, крафтити стімпаки. Не зараз, голоденький. Я в них нічого взяти не можу. Дай мені знати, коли в андеграунді ти там позбудешся демонів. Демони в підвалі, так? Як називається квест? Давайте подивимося. Давайте політаємо трішечки. Йдіть вниз в підвал і знищіть тіней. Найткінс. Значить, тіні. Ну, тіні дуже люблять стелсбої. Вони, напевно, їх використали. І тому, а Джейсон Брайт їх тому вважає демонами. Тому що вони ховаються в стелсі, сидять. Так? Джейсон позбавить нас болі цього світу і виведе нас звідси. Ну, добре. Я правильно йду? Ні, це Repcon Facility якийсь, я неправильно йду. Мені треба до підвалу ще потрапити. А до підвалу ми маємо потрапляти якось ось тут. От, до речі, можна зарядити, перезарядити, рециклінг зробити. Electron Charge Pack, давайте зробимо, 22 робимо. Ой, наука пішла, друзі. Overcharge, Recycling Energy Cells. Їх стає в мене трошки більше. Що ми ще можемо зробити? Електронні заряди можна оверчардж зробити, насправді, що непогано. Робимо це. І Energy Cells оверчардж. Я не знаю, потрібно мені це для плазменного пістолету. Давай зробимо, тому що в мене тоді лишаться лишень, бо потужні набої, якщо ми не можемо броню пробити, і балк для звичайних. А оскільки пістолет в шикарному стані, то все окей. Microfusion Cells ми робимо для лазерної гвинтівки. Робити зараз я їх не буду, тому що в мене вона в жахливому стані. Чекай. Оп. А тут ми заряджаємо. Тут два таких. Заряджаємо такі 48. І все, і просуваємося. Та-та-та-тан. Тан-та-дан. Я правильно вдягнутий, до речі, давайте подивимося, тому що це класична помилка може бути. Ні, я весь цей час вдягнутий неправильно. Господи. Тан-та-дан-тан. Тан-та-дан-тан-тан. Джоні, а? Ух. Починається полювання на демонів. Я повільніше рухаюся тепер, так? Послідовник Брайта, давайте. Дивно, що тут не було роботів. Роботів будемо брати з цього пістолету, щоб Гаррісон Форд відіграв свою роль, так? Нам десь сюди треба просуватися. Містер Гаррісон Форд. Містер Гаррісон, містер Форд. Ще не вистачає для повного щастя містера Ніксона зустріти, так? Ось і підвал, судячи з усього. Пивниця постапокаліптична. Використовую ключ і заходимо. Ну давайте, зараз, значить, буде більш серйозна бійка. Можливо, навіть прийдеться використовувати якусь хімію.
Трохи, знаєш, вмазатися, Едді. Я йду по стелсу, мені Едді підсвічує, що там вже мерзота якась готується нападати на нас. Навіть ці супермутанти, ну, складні, вони можуть, вони мілішники дуже сильні. І можуть нам дати прочухана. Ух ти, господи, я перелякався страшне. По голові йому одразу, він зі стелсу виходить. І пістолет його щось не дуже сильно бере. Треба зарядитися тоді. Він прямо на мене нападає, розвалив йому голову. Та-да-дан! Слухай, цей ще нападає. Розвалили його з лазерного автомату. Ну і заваруха тут така капітальна пішла. Давай всіх чистимо, напевно, потім задаємо питання. Ти думаєш, я тебе не побачу у темряві? Я мало паєді не влучив, в мене набоїв вже нема, а? А ми дістанемо тоді плазмений пістолет і йому просто бошку відстрелимо. Тиш! Тиш! І він готовий. А ще з того самого можна буде додати. Їжа, кажуть, це кухня місцева. Ще один попереду. Зараз ми його вальнемо. Ось він, ти що думаєш, я тебе не побачу? А що так під лагою в мене гра, от не можу зрозуміти. Давай йому, не знаю, по нозі дамо, щоб він не міг нам нічого зробити. Я стріляю, до речі, армор пірсінг, і йому ногу розвалив. Джоні, треба би перезарядитися. Насправді. І що, починаються в нас танці-манці. Ой-ой-ой, без голови лишився. 28 експірієнсу ми втрачаємо. Ми, здається, тут, якщо їх стріляємо з цього пістолету, то отримуємо додаткову ачівку, яка називається... То що ж так підлагаю на них? Не знаю. Ачівка називається «Помста за 13 сховище». От, армор пірсінг заряджаю. Помста за 13 сховище, там треба стріляти супермутантів з оцього пістолету, або з будь-якого 5.56 пістолету, або з Бозару, або ще з якихось, ну, з якоїсь зброї, яка була присутня в грі Fallout 1 і Fallout 2. Стелсбой, треба забрати. Слухайте, давай я стоп-старт зроблю, бо дуже фрізить. Опа! Ой, нормально. Слухай, перезавантажився просто. Добре, давайте обшуковувати кухню. О, книга патріота тут у нас. Двері. А на кухні банана юка, пиво, брудна вода, придеться взяти. І ігуана Бейтс. Що ще? Мантиса вони підготували. Нюка коли дві беру. І білочка на палочці. Дуже добре. У ролі білочки, звісно... ця дівчинка з Чіпейдейла. Тут ще двері в нас є. Ох, тут підсобач, слухайте, дуже крутий. Дуже багато тут усього, пейнган. І, ну, тим, хто займається технікою, ця кімната буде потрібна. Сенсорний модуль ID. Можна тут тебе буде обгрейднути трохи. Здається, я тут все перевірив. Давайте ми будемо просуватися. Ні, це ще далеко не все, тому що тут, по-перше, є комп'ютер, який не працює. І, по-друге, я відчуваю, що тут є супротивник десь присутній. І зараз ми його шотнемо. Він в темноті ховається, хоче сховатися від нас. Ми його причешемо з пістолета, а? Ага! Джейлер, це якийсь, слухайте, потужний. В торс стріляю. Бронебійним, і бронебійний його не сильно бере, слухайте, друзі, зараз придеться перезаряджатися активно. Регенерувати дію. В нього якийсь вогнемет дуже сильний. Де він, до речі, подівся? Він мене пробив, слухайте, по голові я не влучу. Треба стріляти по руці, щоб він втратив свій вогнемет. Critical Strike залітає, в нього, здається, вогнемет падає. Але він не такий вже і простий, бо він дістає патик. І хочу утримати по голові. Джейлер, це він, напевно, наглядач тюрми. Слухайте, підпалює мене, але броню НКР пробити не може. Це й сильний достатньо. Заряджаю звичайні набої. Відрегенерував я Action Points і голову йому розстрелюю. Так, вбивайте супермутантів. Волтс 13-го ревенш. Все ж таки, ні, падає вогнемет. І ми його забираємо.
Fuel Tank, він нормально так постріляв, до речі. Інсценіатор, JLK, ключ. І патик в нього, слухай, патик вартує дуже добре, 177, можна буде впарити. Ти живий там? Ти живий, слухай, живий і невразливий. Ну і давайте закусимо, напевно, після цієї битви. Чистою водою? Ні, я там підбирав маїс, усіляку таку дурню. Що там? Догміт не треба їсти, гідра ні, ігуана біц. Оце мені трошки здоров'я відновить. І знову рівень радіації підвищується в нашого героя. Так, давайте тут подивимося все. Хтось гайковий ключ полишив. Зараз ми відчиняємо двері. І... та тут комп'ютери лишень, бо якісь старі. Деск. Що тут? JLK. Ще один. Можна було прокрастися повз нього і цей ключ забрати. Це, напевно, для якогось квесту потрібно. Еді, давай, ми просуваємося. Щоби один мод поставити на ліхтарик. І, здається, такі моди присутні в грі. Що тут в нас? Тут ще якийсь перехід. Давай трошки стелсу Джоні додасть. Використовую ключ. Ну, супротивників я тут не бачу. Темно, страшно просто. Тут всього лише скреп якийсь лежить. На якісь старі двигуни, які б забезпечували енергію цю місцину. Техніки просто страшне. Де можна до Гібсон, напевно, буде винести звідси величезну кількість і це все впарити. Якщо нам будуть потрібні кепс зайві, а в мене, в принципі, вже 5 тисяч. Але мені треба накопичити дуже багато, тому що Джоні планує нанести візит до казино, так? А успіх не дуже великий. А нащо нам в казино, якщо успіх поганий, щоб виграти ще більше кепс? Як тут спуститися? Оце невідомо. Напевно, якось по низу можна йти. І просуваємося. Іди. Цікаво, скільки ти можеш нести в собі шмоту, тому що це все можна насправді забрати, в напарника сховати і потім це все впарити. А? Rebel Club, давайте їх забирати, напевно, починати. По 133 вони важать, ми їх зарихтуємо і вигідно продамо. І ціна його стає 232 вже, слухайте. А враховуючи мої навички бартеру, я тут зможу зброю заганяти дуже добре. Тільки от єдина проблема в тому, що я загубився. Де мені треба просуватися? Щось в мене маркер зник. Маркер десь. Давайте подивимося. Local map. А, я маю тут, в принципі, всіх чистанути. От мені десь сюди треба йти просуватися. Значить, можемо ми туди потрапити? Давай через цей коридор. Я не був ще тут. Бос левелу на нас очікує. Ентлер каже, що ти вбиваєш моїх послідовників. Ентлер каже, що ти маєш померти. Девісон. Угу. Ну, Девісон, насправді померти маєш ти, і, можливо, тут придеться заюзати психо. Я тобі одразу голову розстрелю, вона тобі не знадобиться. І плазмений пістолет тебе не сильно щось бере. А як ти... Що ти скажеш на рахунок дробовика, а? По голові, якщо ми тобі дамо. Ліпше по руці стріляти, друзі, тому що зараз в нього патик дуже сильний, і він мені зараз як дасть. Слухайте, кулаками б'ється, мажу стимулятор, і він постійно використовує стелс. О, йому залетіло зараз. Це наш шанс. Без голови лишився. І все. Що, твій дядько тебе не врятував? Фрагові гранати в нього були, до речі, що тут насправді бампер сорт величезний, сила 8 потрібна. А ну, Джоні, ми перемогли, значить, Джейсон Брайт і Найтскін, тепер вони пішли. Я хочу меч зацінити, меч, слухайте, як в грі Final Fantasy VII, судячи з усього по розмірах. Хе-хе-хе, яка картинка, господи. А ну, Джоні... Та меч просто більше, ніж Джоні і Едді разом узяті. Ви подивіться, який стильний наш молодий чоловік. Опа! Ну, але, звісно, сили мені не вистачить, щоб цим мечем боротися. Що? І що він тут? Сигарети курив? Ну, от бачите, до чого курив. І каву перепив. Надто багато кави. До чого кава призводить? Що сходиш з розумом, перетворюєшся на супермутанта. Так, а тут в нас... Отут, здається, можна відчинити якимось чином, так? Що це таке? Ти мене, Едді, перелякав страшенно просто. Але нам наразі треба повертатися. Нагору?
І от ще питання, чи ми тут все дослідили. Тут все пусто в них вже. Ніяких книжок, нічого я такого не бачу. Давай по мапі подивимося, я міг тому, що дійсно щось пропустити. Тут ще є перехід якийсь цікавий достатньо, Еді. Ми сюди ще не затусили. А тут цього хтось поклав. Стелсбой йому не допоміг. Я використовую ключ. Опа-па, тут ще один бос левелу буде. Підійди і візьми, якщо ти зможеш, ти засранець. Ей, слухай, ти не той, хто ти такий до біса? Я тут досліджую, а що на рахунок тебе, Херланд? Можливо, ти помітив цих невидимих монстрів там. Я тут закріпився, щоб вони мене не вбили. Що ти можеш розповісти мені про цих створінь? Я їх всіх мочу просто. Не було часу їх досліджувати. Їх важко побачити, насправді. Але вони не такі вже розумні і не мають навичок тактики. Я встановив тут пастки. Як ти зміг тут протриматися? По-перше, я не в пастці сам. Це тактичний вибір. Правильно? Я зайняв позицію потрібну, і я тут захищаюся. Мається на увазі, що він сам себе в пастку загнав. А кого я обдурюю? Я в пастці насправді. Мене звати Гарланд. Я радий з тобою познайомилися. Що сталося? Я тусив тут, працював, коли вони нас атакували. Більшість з наших лишилися на горі, але деякі запанікували і втекли в підсобку сюди. Потім ці негідники втікали на гору, і лайно потекло дуже швидко. Я тут зачаївся в цій кімнаті, і тут невеличку кілзону собі влаштував, ну і це фінал історії. Як ти тут вижив? Та я ж не ідіот. Рад-таракани дають мені протеїн, я можу витягати воду і можу тут протриматися. Це не дуже комфортабельно, але нормально. Ти не виглядаєш, як інші миролюбіві гулі з групи Брайта. Сленг якийсь. Я не релігіозний мамбо-джамбо, насправді, в робі. Тому що я знаю, як треба виживати, ти розумієш? А тепер я скажу, що група Брайта, насправді, вони цей... Врешті-решт я їм допоміг для того, щоб вони мене організували припаси для мене і для моєї компанії. Як я можу тобі допомогти вибратися з цієї кімнати? Тільки між тобою і мною. У мене був друг, якого ці мутанти захопили. Вона запанікувала і втекла в іншу, не в тому напрямі, десь глибше в підвал. Вона, напевно, мертва, але я звідси не піду до тих пір, поки я не впевнюся в цьому. Я себе зачинив в останню хвилину. Ага. Ти знайди мого друга, і тоді я дозволю тобі пройти тут. Добре, я постараюся знайти твого друга. Дякую. Дай мені знати те, що ти знаєш. Я сподіваюся, що з нею все добре. Ага, ну добре, ми тут тебе тоді не ліземо. Опціонально в нас знайти подругу Гарланда, яку було, яку в тюрягу засадили найткіни. Покажи мені опціональну опцію тут, де вона десь тут знаходиться, так? Я ще сюди не сходив, містер. Ми зараз тут ще все перевіримо. Напевно, там, де ми билися з одним з босів, то... Сюди, мені здається, стерс не треба йти. Там, де ми билися з одним з босів, то він джейл, і ключ я джейл підібрав. Значить, давай туди рванемо. Можна якось тут світло організувати? А, друзі, здається, що ні. Так, Джоні, джейл десь тут, здається. Тому що заваруха тут пішла конкретна. Ні, я йду не туди. Ну, от єдиний мінус, один з мінусів Fallout'у, цього ти не розумієш, де треба йти. Це вихід, власне. Мені не треба на вихід. Мені треба через комплекс знайти подружку цього гуля. І цей гуль, до речі, круто виглядає, круто тримається. Не дивлячись на те, що він себе загнав в пастку, він трошки в тактиці розуміється. А я тепер, слухайте, друзі, просто не можу знайти, яким чином ми потрапляли до джейл. Там були сходи донизу, і я щось їх пропустив.
Значить, тут ми стрілялися, це вихід до нього, так? Треба по маркеру якось пробувати просуватися. Здається, сюди правильно йдемо. Що по набоях, до речі? Тут 5-10. А, тут я не міг спуститися. Ага, тому що я тут сліпий, просто не побачив сюди захід. Ні, тут не можна спуститися. Мені треба донизу потрапити. Не видно нічого. Значить, так, давайте подивимося тут по мапі. Ну, воно явно, що мені покаже вниз. Ось там, трошки нижче треба просунутися. І будемо шукати. Може, тут дірка є якась. Я просто дуже погано бачу. Кімната з комп'ютерами. Має ж бути якийсь спуск організований тут, а? Слухайте, а можна в опціях це зробити? Settings, gameplay. Ні. Display. Brightness. О, будь ласка. О, дуже добре. Я не знаю, чи на вас це повпливає, може і ні. Бо гру захоплюю з самої гри. Але мені хоча б трошки ліпше буде видно. Я не бачу способу, як сюди залізти. Я бачу, що там є двері. Вихід якийсь. Якось донизу точно можна потрапити. Оголошується, Еді, класичний пошук поза кадром. Пошук поза кадром завершено, тому що я пройшов буквально 2 метри з цієї кімнати і знайшов сходи донизу. І зараз ми там все перевіримо, що там внизу на нижньому левелі. А я тут, перепрошую, не був. Не був. Тут все і ржаве, купа всякого мотлогу валяється. І... Ну і тут... Та нічого такого нема, скреп-метал. Так. Трупів так само ніяких немає. Давай по маркеру. Там хтось за мною бігає, це Едді, власне. Маркер підсвічує, що мені десь сюди. А, тут двері, які я використовую ключ, jail key. Угу. Тюряга місцева. Гол prisoner. Ну, її замочили. Значить, повернутися до Гарланда і сказати погані новини, що його подружка тут не витримала. І навіть віскі їй не допомогло. Але давайте я, раз я вже сюди заліз, то ми тут все обдивимося. Тут, в принципі, нічого немає, Едді. Так що можна повертатися сміливо. Сміливо. Ну, техніку всіляку забрати. My wild love man riding. Співати так і не навчився, так? Пісні Джима Моррісона. Тут треба співати не Джима Моррісона. Тут треба співати щось інше. Елвіса, напевно. Повертаюся, здаю квест. Ховаю пістоля. Заряджаю нормальні набої, тому що зараз не треба використовувати ненормальні. Тут набої вже взагалі нема, тому що цю пушку можна, до речі, перемкнути. Нова Good Springs. А що в мене статуси позникали, а? Тільки нова Good Springs. А, тому що я в данжі знаходжуся. Ну, можливо, так. Лазер райфл в жахливому стані. І, можливо, я пошкодую, що я зажав бабки, щоб її грейденути. Тепер питання номер два, як тепер до нього дістатися, бо дуже заплутано. Вперед, по коридору і направо. Тун. Дуже класний саундтрек. Не такий крутий, як Марка Моргана, але, в принципі, так, як має бути. Ти знайшов мого друга? Так, на жаль. Я бачу. Розповідай деталі. Не розповідай деталі. Я ніколи не забуду її жовту посмішку. Добре, ти зробив свою частину, я роблю свою. Ти можеш тут роздивитися все, що тобі потрібно, і можеш піднятися нагору. Так, тепер можна повернутися до Харленда, це ми зробили, і додаткове завдання. Чому мені за нього не дали досвіду? Напевно, тому що ми квест маємо завершити. Додатковий доступ. Додатковий досвід нам дадуть, коли вже квест буде виконано. І ти валиш звідси просто, так? Окей. Перевантажені, ми кажуть. Що ви не кажете, друзі? Що ви не кажете? Зараз ми... Потик цей приводимо в ідеальний стан, і він буде вартувати 357. Чуєш, друже, ти би ліпше свої капкани тут за собою переробив, бо я не можу нічого обеззброїти. Тому ми робимо сейф.
Бо в мене немає просто. О, ти м'ясо тараканів дійсно тут їв. Тут крута увага до деталей. В тебе був комп'ютер. Комп'ютерний термінал, робко. Shipment mistake. Помилка якась відбулася. Дорога робко supply. Перш за все, дайте мені сказати, що всі тут дуже раді, що ви. Це ми читали, це про стелсбої. Ага. Чекай, ні, це по-іншому написано. Це відповідь. Ми дуже тут раді, що. Ну, про нового, про цю поставку. Я дуже радий бути частиною компанії Робко. Ми. Чи якісь проблеми в нас з поставками йдуть? Вчора багато кратерів привезли тут, які мали стелсбої. Це дуже класно. Я питав, що це за речі. Звучить дивно, так? Дайте мені знати, можна порозважатися з цими штуками. У світлі вчорашніх подій всі хлопаки отримають виговор надзвичайний, і охорона праці в нас починає працювати, і всі читають брошуру про сексуальний харасмент на місці роботи і політику нашої компанії. Тому що всі мають прочитати цю книжку. Ми тут працюємо, не жарти жартуємо, а з військовим обладнанням працюємо. І не має бути тут в нас всіляких штук. Це чому? Ну тому що, напевно, сендбек. Shipment sandbag. Тому що вони стелсбої використовували. Значить, ми відправили назад два кратери з девайсом, який називається стелсбої. Згідно маніфесту, кожен кратер має 144 цих девайси, і результат надзвичайний. Я в тому не винуватий. Їх відчинили, і 5 стелсбоїв пропали. Перепрошую за це. Значить, сексуальний харасмент яким чином відбувався? Та просто хлопці вдягали стелсбої і підглядали за дівчатками, так? Що в тебе ще тут є? В тебе все пусто тут, слухай, я більше нічого, тут тільки смішні жарти ми прочитали. Я не вірю, що, ти, що тут нічого більше немає. Маєш якийсь унік би поставили, а? Може мені сюди треба буде залізти потім по квесту? Давайте повертаємося до містера Брайта. Я тут ще по горі пройдуся трошки. О, набої він лишив. 308. Чуєте, в нього була гвинтівка якась серйозна. Його можна було шотнути, забрати. Джетом бавився трошки, а? Харлан, ти дивись на нього. Так, а ну давай. Опа! Надзвичайний стрибок і... Ну, стил... нічого це мені не дало. Я досі дуже погано бачу. Я думаю, звідси можна вивалювати до містера Брайта, бо завдання ми виконали. Зараз все буде в нас дуже добре. Цей лазер, будь ласка, нафіг, тому що є от така гвинтівка в жахливому стані. Що в нас? Дуже багато набоїв тут. З цього можна постріляти. І чи правильно я йду? Бо я тут торможу трохи. Я ще сюди не сходив, це, напевно, якийсь перехід, бо ні, я йду неправильно, вочевидь. Мені десь через цей комплекс. Та-та-тан! Тан-тан! Можна ще вимкнути автосейви, до речі, мені так здається. При переходах. Але най вони будуть, слухайте, я рідко роблю, ну, зберігання в грі. Ну, складність не найвища, просто висока, тому це не потрібно, напевно. Я думаю, Джонні з усім впорається. Але чим далі, тим будуть сильніші супротивники. Тут дуже класний баланс, насправді, в Нью-Вегасі. І потім будуть легіону, усілякі деканоси нападати, і більш круті там. Привіт! А, то вже нормально до мене ставляться. Де ж ваш містер Брайт подівся, а? Я щось тут загубився. Сюди нагору треба йти. Містер Брайт, проблема вирішена. Чи шлях очищено? Так, демони пішли. Хвала тому, хто нас створив. І знаєте, будеш освячений. Шлях проложено. Ми можемо тепер пройти в сакральні поля якісь, так? І всі вони тікають. Дуже добре, хлопчики. Тому що я можу ваші комп'ютери тоді дослідити. А, мені треба ще до бейсменту знов повертатися і з ними там ще говорити. Що тут у нас? Public Kitchen Retirement. Значить, Мартін Нюмер, Senior Engineer,
від Стіва Рейнольдса. Привіт, Мартін. Перш за все, давай поговоримо про залишки нашої, ну, дякую тобі від мене і всіх інших з нашої компанії Repcon. Без твоєї важкої роботи ми не могли би отримати Ачіво і успішно тусити зараз. Значить, про що я кажу? Про те, що обличчя Repcon, це його треба було омолодити, і згідно з моїми записами, твоя персона щось, ну, дуже хороша, як на 2 роки. Значить, на жаль, стався інцидент, але його звільняють, здається, якось так, я щось тут сильно перекласти не можу. Добре, когось звільнили вони, дуже смішно все, тепер ми можемо тут Radeway забрати, Radix забрати в великих кількостях. І проблема радіації в нас на великий проміжок часу вирішена, так? Давайте одразу виведемо тоді радіацію, Radeway. People give me equal, все, пішла, тал-кабінет, що тут в нас є, ніж, не цікавить, тут в нас, пачки сигарет, ну це от тим, що Джоні барижить в нас по Вейстленду, ну тому що найлегший товар, який можна швиденько і оперативно заганяти, перекмикач якийсь ще є в них тут цікавий, цей комп'ютер ми роздивилися, це вихід, здається, так, може бути якийсь швидкий вихід. Тут я був усюди. Ну, лазити, лутатися, там, забирати інші речі, я, напевно, буду поза кадром, тому що, щоб ми проходили сюжет в основному. І тепер нам треба повертатися до підсобки. Ми тут дуже повільно рухаємося, насправді. Омозон пішов. Атмосферно, до речі, що от варто зазначити. Увага до деталей дуже хороша. Навіть в третьому Fallout, я, ну, критикую Bethesda за Fallout, тому що, ну, вони жахливо його роблять. Що третій, що четвертий, я мовчу вже про 76-й, це взагалі просто якийсь нонсенс. Ось. Але увага до деталей класна. І метро дуже класне в третьому Fallout. Станції там дуже атмосферно вони зробили. При тому Bethesda, я, ну, вони зробили Morrowind, тому тільки заради Morrowind питання до них зникають всі, тому що Morrowind просто шикарний. Та й Oblivion і Skyrim просто так само. О. Я вже казав неодноразово, що мій топ це перша гра це Morrowind, потім Skyrim, потім Oblivion. Я, щоправда, ще не грав в Daggerfall. Daggerfall, напевно, в топі витіснить Oblivion, може навіть Skyrim. І ми його, можливо, пограємо на канал. Oblivion записується. Ну, буде записуватися після Fallout. Я, щоправда, обіцяв зробити там DLC швидше, але от мені так захотілося після Сталкача заграти в Fallout, що я просто не зміг себе втримати. Так, давайте, дивимося. А Skyrim чому мені подобається? Типу, ви спитаєте, ти ж, типу, рольовик старої школи. Skyrim, не дивлячись на те, що там магічна система і, в принципі, навички фігові, він класний, тому що от вся сутність Skyrim, він такий варварський, бо там норди багато, і спрощена рольова система дуже. Але воно в цьому і весь шарм його, правда, Еді? Тут якийсь перехід є, так, зачинений. Містер Брайт, що там? Ой, я хочу поговорити з тобою останній раз, перш ніж ми відправимося на нашу суперракету. Я хочу знати, що ми ніколи не забудемо, як ти дозволив нам відбутися нашому великої подорожі. Майже завершена наша підготовка, але ракети все ще не можемо запустити, бо втрачені деякі компоненти. Якщо ти ще нам допоможеш, поговори з Крісом, він скаже, які компоненти нам не вистачає. Ну і не можемо тебе забезпечити баблом за це завдання, але ми тебе освятимо, так? Ви що, серйозно думаєте здійснити свою велику подорож на цій ржавій ракеті? Так, ці ракети приведуть нас в землі дуже далеко. Я бачив видіння, і воно підтвердилося. Ти збожеволів, чувак. Ці ракети, ви впадете, просто розіб'єтеся. Я розумію твої переживання, друже, але дякую, що ти сповістив, але сам творець
я бачив його в видінні, він мені дав маніфест. Ну, ти трошки фанатичний, Джейсон Брайт. Що таке Far Beyond? Це далекі землі. Я бачив їх лише один раз в своїх видіннях, Wanderer. Вони чудові. Це місце світла і здоров'я, і ми там зможемо жити в безпеці. Давай поговоримо про Кріса. Після того всього, що ти нам зробив, я думаю, ти заслуговуєш. Коли Кріс прийшов на нас, то він думав, що він, ну, ми пробували йому сповістити, що він людила, але це його більше злило. Він лишився з нами на декілька днів, і, звісно, він, ми його лишили за його технічні скіли. Якщо бути чесними, то творець послав його до нас, щоб він допоміг нам в нашій подорожі. Ми ігнорували його людяність, але насправді він не зможе пережити щось таке наше велике подорож. Я вірю, що там тебе і Кріса нам творець послав. Значить, ви тут Кріса лишите, ви його з собою не будете брати, так? Бо він радіацію, очевидь, не переживе. Це воля Творця. Мої видіння показали мені, що Кріс, якщо поїде з нами, він помре в хвилини, в лічені хвилини. Радіація навколо площадки запуску вб'є Кріса за хвилини. Ну, це не мої справи, насправді. Але це тобі, знаєш, чесності і шляхетності не робить. Ви використовували Кріса, це жахливо. Це воля Творця. Я мушу ще раз на це зазначити. Ми могли би його з собою взяти, і якби могли. До побачення, Джейсон. Немає способу тобі допомогти. Ну, зрозуміло все з тобою. Ти не такий вже і хороший. Ти, по-перше, фанатик, по-друге, ти використовував Джейсона. Ось і Кріс. Джейсон сказав, що треба з тобою поговорити деякі речі, щоб ми могли продовжити нашу подорож. Як я можу допомогти? Я майже завершив роботу з ракетою до тих пір, як ми можемо летіти. На мені потрібен ще два компоненти. Це ізотоп 239, активуючий агент. Він має запалюючий агент. Він дуже радіоактивний і швидко спалюється. Він нам потрібен, щоб підпалити двигуни, так? Треба, щоб ти знайшов контейнер з... І ще кастом-білд для ракет. Ми не зможемо запуститися. Значить, де я можу знайти цей компонент, який підпалює ігнайтинг, запали? Нам тут дуже сильно не пора. Два з трьох буде достатньо. А де мені його шукати? Чекай. Completed. Знайти атомне паливо для ракет. Дай мені підказки якісь. Репкон, тут багато всякого скрапу лежить, так що ти зможеш знайти компоненти. Я що, тут маю бігати? Джейсон називає індустріальні руїни на сході, що вони дуже радіоактивні. Та добре, ми розберемося. Добре, мені настав час іти. Говорити з ним про те, що його обдурюють? Я не знаю, давай спробуємо. Ти знайшов компоненти? Я хочу чимось іншим допомогти. Що ти будеш робити? Я можу спуститися вниз і запустити контрольні модулі. Я не хочу бігати шукати тобі цей. А я чомусь не можу це зробити. Знайти частини, щоб подолати ракети, контролери. Так. Ви будете летіти на ракеті, звісно, ля-ля-ля. Я скептично спочатку до цього ставився, але потім, як людина науки, знаєш, але Джейсон, я вірю в Джейсона. Ага. Він не дає мені можливості поговорити з ним про діалог, що, типу, що він не цей, що він не зможе з ними полетіти. Може потім, коли ми знайдемо контрпарт, ці частинки. Знайти частини для ракети контролерів. Де ми це можемо зробити? Давайте подивимося на світовій мапі. Значить, нас на свалку Гібсон відправляють. Це насправді непогана можливість впаритися.
Опа. Давайте трошки дійсно на свіже повітря заліземо, тому що тут Джоні втомився трохи від тих підземель. О, як добре, господи. Значить, у нас буде шорткат. Так. І болото. Ну, звідси ми портуємося одразу. До мамаші Гібсон. І вона може нам контрпартс якийсь продасть. А де дістати ізотопи, це питання. Ізотоп прийдеться ще десь лізти за ним. Щоб запустити цих добродіїв на орбіту. І на орбіту виходжу знов. Добрий ранок, космос, я прийшов. Еді, а ну вмаш собі стимулятор, щось мені твоє здоров'я не подобається. Пані! Де вона? А, вона спить. Слухай, цілими днями спить. А давай ми, до речі, ще вдягнемо про всяк випадок у цей костюм, ще одразу впаримося з нею, так? Ще трошки віскаря собі додамо, щоб я розвантажився. Опа, харізма пішла. О, ти повернувся! Так, де ти там тусувався? Розповідай. Мені ти маєш контрольні модулі з Репкон? 500 кепс, бо вони дуже дорогі. Ага. Слухай, 1000 витрачати, Павло. Леді Кіллер, по-перше, бартер. Угу. Ну, Джоні жадібно, напевно, зіграю. Слухай, одинока жінка живе тут одна. Можливо, я можу якось по-іншому тебе перемовити, щоб ти їх мені дешевше продала? Я знаю, що я не молода, і цей, але, ну, мені... Добре, ну ти мене просто звабив, Джоні, тримай свої частини. Хе-хе-хе, не заплатили нічого. Джоні, добре, що не прийшлося з нею насправді спати, ну але прикольний діалог. Далі, що нам ще треба зробити по завданню? Квест, квест, квест. А, ну треба до нього тепер повертатися. Чекай, пані, ми не розвантажили вона ще. Ти повернувся, так. О, ти часом не маєш контейнерів з радіоактивним матеріалом з Репкону? Взагалі-то маю. Ага. Слухай, але вони небезпечні, можуть тебе вбити. Маю контейнер з Репкону тут. Роками його тут тримала. Ага. А потім чел прийшов в жовтому радіаційному костюмі і їх в мене купив. Цей чел спитав, чи маю я ще якісь радіоактивні штуки на це, і вгадай що. Дуже добре заплатив, і, ну, я його один раз тільки бачив, він щось сказав, що йде на Кларкфілд. Дивний він насправді був. Так, значить, купив в неї ці частини. Давай ми з тобою заторгуємо тоді, насправді. В тебе тому що 2000 лишилося. Фраг гранати забираєш. Бампер сорт. Ну, дуже крутий, але, на жаль, Джоні, 12 кілограм не маю. Цей. Хантінг револьвер стріляє 45-й магазин. Сила потрібна 6. Страшне просто. Дуже хочу з ним побавитися, але сили ще не вистачає. Він унікальний? Ні. Ми його продаємо і до нього немає ще набоїв. Лазер RCV 1600. Господи, мамаша Гібсон, ти мені просто зараз бізнес надзвичайний зробиш. Показуй, що там в тебе є. А в тебе, ну, таке собі. Давай, може, в тебе якісь з'явилися модифікатори? Значить, для гранатомету гармоніка. Скраб, скраб. Розвідні ключі. І все, в тебе більше нічого нема. Пейнган, в тебе навіть набоїв нема. Що ми тоді робимо, мамаша Гібсон? Ми зараз хитро з тобою зіграємо. Значить, ти, по-перше, мені відрихтуєш цей пістолет за 600. НКР армор. Ти мені відрихтуєш. Лопату за 43. Далі, ти мені лазерну гвинтівку за 653, що дешевше, ніж НКРівці. І вікселярія шолом. В тебе 4000 кепс. І ми тобі тепер продаємо це все, і ці кепс забираємо в тебе. Ти що думала, а? Ми з тобою жарти будемо жартувати? Все, Джоні зараз. Хантінг револьвер, інсценіатор пішло. RCV лазер 3000. Ребар клап за 260 забираєш. Речарджинг пістол. І в тобі не вистачає, щоб мені нормально заплатити. Значить, речарджинг пістол давай сюди, бо він сильно не важить. 3000 ти мені. Опа, і в тебе 535. Міни я лишу, напевно. Гвинтівка в ідеальному, ну не в ідеальному стані, ну але демедж вже ліпший. Що там ще ми тягнули таке важке і непотрібне?
пусті шприци, значить, пачки сигарет. До військові гроші я лишаю все ще. Flame Fuel, воно важить страшно просто. 308, 12 гейдж раунд, ну, один набій ми тобі продаємо. 308, я поки що ще не маю такої гвинтівки, щоб стріляти. І ще 385 ми в тебе спокійно забираємо. Кепс. Ось так, 150 тобі лишається, це тобі на пиво. Якщо ти вживаєш, і все, і ми можемо просуватися, так? Ріна. Ріна панкрокерська собака, вочевидь. І мамаша, ця Гібсон, мені дала наводку, значить, по мапі, давайте подивимося. Репкон, ти сай, чекай. Хеліус Ван, бос бункер, Кларкфілд, мені на Кларкфілд, друзі. Мені на Кларкфілд треба просуватися. І там дістати ізотоп, вочевидь. Цікаво, що це за чувак був в жовтому костюмі, а Кларкфілд, до речі, з тієї сторони Ніптона. Новака, вірніше. Давай, Джоні, пішли, пройдемося трохи. Трохи можна прогулятися. Як же стильно перезаряджається цей револьвер. Слухайте, в нас дуже крутий вестерн. Апокаліптичний, правда, Еді? Еді, за мною. Heliuz One! Світанок золотої епохи. Poseidon Energy, це компанія, одна з компаній світу Fallout. Попереду щось, хтось нападає. Ні? Здалося. Джоні вже трошки наляканий. Попереду якісь токсичні відходи, і тут, напевно, треба берегтися. Ну, я, напевно, цей пістолет підготую. Там, де токсичні відходи, то там може бути щось вкрай небезпечне. Це токсичний дампсайт. Тут можна радіації набрати страшенно просто. Я певен, що тут щось має бути. Але мені для цього треба туди залізти. Чувак в жовтому костюмі. О, тут хтось стрельнув легіонера. Чувак в жовтому костюмі, це, здається, чувак буде в костюмі з антирадіном. Рекорд легіонер. Динаміт був, мачете беремо, чиста вода і списи. І попереду супротивник в нас. Хто це? Не можу його помітити, а він десь попереду. Золотий гекон. О, слухайте, ці сильні достатньо. Ці сильні, значить, зараз буде серйозна бійка, тому що їх тут, по-перше, дуже багато і вже йде на мене. Плазмений пістолет, навіть балк набій робить свою справу. Але треба просуватися обережно, тому що золоті гікони — це не жарти, друзі. Чи були вони в другому Fallout? Здається, що так. Їх тут мені Едді підсвічує просто на надзвичайну кількість. Стріляю, вже побіг. Треба перегрупуватися, відманити на себе, спулити якусь частину. А підуть на мене? Звісно, там хтось присутній. А ось і чувак в золотому костюмі, так? Скевенджер. Угу. Ізотоп. Містер Радикал. Журнал. І радіаційний костюм, який тебе рятує від радіації. Резіст плюс 30. Важить 5 кіло, але ми його беремо. Це як комбінезон Сєва в Сталкері просто. Але ліпше просто. Хоба. Що там? Там ще бігають. Ну, гулів треба постріляти, насправді. Не гулів, а геконів, тому що шкурка по 20 вартує. Забираємо все і давайте вриваємося сюди, насправді. Клеркфілд ми знайшли. Пістолет шикарно спрацьовує. От золотий, оцей великий, може бути трошки небезпечний. По голові Джоні пробує стріляти. І показати йому силу атома. Слухай, кусається мерзота, а? Постріл в голову. Я не влучив. Та що ж ти таке, Джоні, не можеш влучити ніяк. Цей готовий. Наступний просувається. І тут ще один нападає. Пробиває так добряче. Опа. Пішов стимулятор, по-перше. По-друге, в мене дуже мало екшн-пойнтів. І набоїв вже не дуже багато. Став час, судячи з усього, діставати дробовик. Він мене мало не вбив. Джоні, зараз треба його знищувати. Ой-ой-ой. Перегруповуюся. Треба скористатися тим, що він застряг. І бахнути ще декілька стимуляторів, цього замочили. Мене тут наразі тільки напарник рятує. Два набої лишається. Молодий золотий гікон. Отримає постріл з плазменого пістолету. Прямо по голові. І набоїв вже мало. Хух, 25 досвіду. Ми тут непогано піднялися, до речі.
шкіри забираємо, щоб відбити набої. І що, у мене тільки підсилені набої лишаються в плазменному пістолеті. І що, гвинтівка насправді. Ед і трошки його пробили. Ед і. Чуєш? Бахни стимулятор, будь ласка. Тут залутали. Ще один попереду. Ой-ой-ой, який постріл від Джоні. Голден Гекко пішло. Полювання вдали, мені так здається. Що яйця Голден Гекко. І тут треба, друзі, юзати препарат, насправді, бо пішла вже радіація. Радикс підвищує, напевно, захист. Резісти 50, якщо ж вдягнути костюм, який ми знайшли, то він мені дасть змогу тут 90% резистів, але я не вдягаю цей костюм, тому що я боюся, що... Тут караванника якогось, до речі, знищили. Я боюся, що золоті гікони розвалять просто мене. Все, а тепер можна, коли ми всіх позбулися, можна вдягнути цей костюм. І в мене резист до радіації дуже класний. Як ми виглядаємо? Ну, дуже футуристично. Нюка-кола, водка і камера. Ще постріли якісь пішли. Спокійно. Там попереду ще щось. Попереду якась позиція. Давайте зробимо сейв. Можна вже радіаційний знімати. Там супротивник попереду. НКР. Армор вдягаю. І свій капелюх. Там відбувається перестрілка між дружніми силами і якимись ворогами. Можна просунутися, подивитися. Тут, по-перше, супротивників. Просто купу мені підсвічує Еді. Просто купу. Це 95-те шосе. Давайте подивимося, що там попереду. Я бачу місцину. Місцина ось тут. А, це оці. Взагалі влучити не можу. Так, він іде на мене. Ну, зараз почнеться. Зараз почнеться. Скільки? По 50 досвіду за них дають, господи. Ой-ой-ой. А нам потрібен левел наступний, обов'язково. Ми тому що давно левели не забирали. З цієї сторони дуже багато супротивників на нас очікує попереду. Значить, треба всіх застрелити. І прочитати обов'язково журнал, який ми знайшли. Ще один бачу. Нормально, Джоні стріляє, слухай, з цього револьвера. Я думав, що будуть більші проблеми в нас з точністю. Значить, і дві події попереду. Давай все відчиняти, тому що додатковий досвід, знаєш, не завадить. І продовжуємо розмінювати набої на досвід. Це завжди корисно в рольовій грі. Тут щось цікаве, насправді. Тут якісь звалища відходів. Сайдерс Проспектор Кемп. Це кемп сталкерів. Я не можу нормально наводитися, тому що в мене револьвер трясеться в руці, мені не вистачає сили. І що ви тут, хлопчики, яблучки їли, так? Блок сигарет, таку штуку курили. Сподіваюся, що там мій напарник розбереться? Розбирається. Нормально. Стиль просто, як це от... дуже мені подобається словомо від першої особи. Мені здається, тут більше нічого немає. Давайте ще відчинимо наступну локацію, яка попереду. Єдиний мінус пістолету в тому, що лише бо 5 набоїв, але забійна сила в нього така, ну як було в першому Fallout'і. Бачите, кріт одразу шотає барана. Ну, але в мене веде приціл страшно просто. Просто страшно веде приціл, я не можу завжди влучити. Цих поклали. Ще один Брайнхорн. Давай. Опа! Постріл з саванни організовує Джоні. Невеличке полювання. Я його замочив. Чік. Так гільдзи вилітають стильно, а? Ти зацінив, Еді? Зацінив, я сподіваюся. Ще попереду в нас... О, музон з другого Fallout. Ой-ой-ой.
А, попереду літаюча фіговіна. Це вже буде важче застрелити. Тому що в мене тут вірогідності дуже слабкі. І цю ще. Ну, це такі собі супротивники. Щось, Джоні, точності в тебе в принципі не вистачає. О-па-па! Легіонер і Деканус. Слухайте, хлопці, я все чекав, коли ви з'явитеся, а? Деканус, це, напевно, йдуть мене полювати. Ну, ми з гвинтівки їх підсиленими набоями розвалимо. Дістанемо той самий. І просто йому, напевно, бошку відстрелимо. 61% Деканус, а? Отримує по голові, і голова йому більше не знадобиться. Цього поклали. Шантет, вас просто ненавидять, Джоні, за те, що ви знищуєте поплічників легіону Цезаря. Тому що нема що їм тут рабовласністю займатися. Джоні не толерує рабовласність. Так, мачете, Невада Агаве, списи просто, і чиста вода в них є. Музика з Модоку, до речі, зараз грає. Офігенний саундтрек Марка Моргана. Списи забираю, ще супротивники попереду. Треба бахнути стимулятор. Ага. Ветеран! О! Це, слухайте, це вже не жарти, мені так здається. Списом мені дав і влучив страшним чином. Перезаряди набої, Джоні. Тут, якщо це ветеран, то тут потрібні бронебійні. Так, ветеран легіонер в серйозному обладунку. Давай по руці йому стріляти. Джоні, треба зараз влучати, бо я тому що нічого не зроблю з ним. Він мене обходити пробує. Дістає мачете, так? Ну, ми спробуємо тобі руку знищити, щоб ти, в принципі, не міг битися. Дуже сильний він. Давай той самий дістанемо. Ще один ветеран. Я не можу пробити броню, тому що я не тими набоями стріляю. Що, містер, по голові? Ні, треба по руці тобі дати. О, тепер ми пробиваємо твій армор. Тепер треба твого напарничка ще здолати. Армор знищили трошки. Давай, може, гвинтівку дістанемо. Цього поклав. А цьому голова не знадобиться легіонеру. Слухайте, взагалі не можу його пробити навіть з гвинтівки. Він вже без ноги. Ретрибюшн каже, відступаю. Ти вже ніде не йдеш, тому що ти зустрівся з Джоні. Ненавидять вас в легіоні. Ну, це їхні проблеми. Що? Це не проблеми героя такого класу, як Джоні, так? Опа. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Набоїв вже дуже мало броньованих. Давай лутати ветеранів. В них Магнум, Ковбері Пітер, Денарів. Не дуже багато. От ветеран армор це цікаво, тому що вона може бути достатньо дорога. Але я боюся, що я її не винесу. А? Де другий? А другий біля першого. Там ще супротивників якась купа. Я думаю, нам треба повертатися, бо ми все зробили, що хотіли. Radiation Suit. Ветерана армор 90. Вартує не так вже і багато. 121. Викидаю нафіг, тому що на що воно мені. Мачете. В ідеальному стані потрібна холодна зброя 25, сила 3 потрібна. В принципі, Джоні може з нього постріляти. Значить, наш шотган рихтуємо самостійно. І списи треба буде загнати так само комусь. Так. Попереду ще позиція. Я думаю, ми потім досліджувати будемо. Я повертаюся на Репкон, тому що хочеться завдання виконати. Потім ми перегрупуємося в Новак і набої купимо. Бо, в принципі, зараз я вже гвинтівку розстріляв. Я в Новаку ще лишив 10 мм. Слухай, а ми можемо тут тепер просунутися крізь шорткат? Я ж сподіваюся, що так. Тільки от питання в тому, де був цей шорткат, а? Ось тут. Чік. І в мене тепер є антирадіаційний костюм, і взагалі все чудово. Тільки що я левел не отримав. Ой, тут темно, ой. Після тусовки в постелі не дуже весело. Так, ти знайшов компоненти? Так, я знайшов контрольні модулі.
Невже? Біг Ме каже. В чудовому стані ще. І тепер мені потрібен агент, щоб запалити. Я знайшов контейнер з запалюючим агентом. Оце шикарні наукові штучки. Так, але потрібен захист. Ну що, ти ракети готові до запуску? Так, я скажу Джонсону, Джейсону, що велика подорож буде продовжуватися. Зачекай. Майже настав час. А не буде смішних діалогів? Куди ти йдеш? Я інженер, насправді. Ага. Завжди був хороший з машинами. Джейсон сказав, що велика подорож була б неможлива без мене. Звісно, мої скіли не потрібні, якщо не знадобляться, якщо не буду мати потрібних запчастин. Чому вони тебе не дозволяють тобі працювати там, де запуск, а? Ти не задумувався про це? Коли я приєднався, то Джейсон сказав, що хоче, щоб я тут супервайзером був. Вони кажуть, що вони втрачають мої таланти, щоб працювати з такими простими системами, так? Тому я очолюю проєкт. Та там насправді радіація тебе вб'є крізь, тому що ти не є гуль, ти є людина. Я думав, що ми це вже вияснили, гладенький. Але ти не можеш просто не скористатися, щоб мене підстібати. Типова людина. Тусуйся в сховищі 34. Ага. Ну і він жартує, що він може сам з 34-го. Він розповідає про 34-го. He's already ugly as it is. Розповідаю, що там Harrison won't mind when his hair starts falling out after a few years. There's no connection, Harrison. You're neurotic. Значить, він дав наводку на 34-те сховище, розповів, що там була в них заваруха і що вони перетворилися в гулів. Що ніби там він працював з реактором в сховищі і перетворився в гуля. Ну, в Fallout взагалі гулі це люди, які вижили фантастичним чином під радіацією і перетворилися от в цих мутантів-гулів. Ось. Ти покинув своє сховище, тому що щось там з тобою сталося, тому що тобі вбили в голову, що ти перетворився в гуля, а може просто радіація йому мізки пошкодила. Ти називаєш це бал? Я не знаю, що це за слово. Я монстр, я справжній монстр. Він вважає, що він гуль. А я не можу його перемовити. Так. Ну, що поробиш? До побачення, телебачення. Запускай ракети. У нас є все, що нам потрібно, Джейсон. Велика подорож буде починатися. О, вони скафандри вдягнули. Слухайте мене. Творець направив мене, щоб я міг сказати вам ці слова. Ми сядемо в ракети і полетимо в рай. І люди нам більше нічого не зроблять. Подорож була б неможлива. Без цих двох людей насправді. Без Джоні і без Кріса. Тому ми будемо їм вдячні. І ми маємо сказати дякую нашим новим друзям за те, що вони нам допомогли. Кріс, тобі особлива подяка. За цей момент, за цей прекрасний цей, тебе будуть пам'ятати як святого просто. Я прошу тебе пробачити нас, Кріс, що ми не беремо себе з тобою. Тому що ти не виживеш там. А, ну він йому розповідає правду, напевно. Ага. А ви сідайте в ракети і готуйтеся. Що ти тепер скажеш? Ти чув його?
Господи, да ти весь цей час був правий. Я не гуль. Вони мене просто використовували. Так. Ну ти жалюгідний просто. Ну я не хочу так йому відповідати, бо мені його шкода. Так, вони тебе використовували, Кріс, але з іншого боку ти можеш померти від радіації, там, ти ж науковець, ти маєш це розуміти. І що, смерть має бути гірше, ніж це? Коли тебе використали і викинули як сміття? Але вони ж тебе проголосили святим, Кріс, а? А, ну тепер людська раса, типу цей, людська раса не може стояти зі мною, щось. Він людиною не хоче бути і гулем не хоче бути. Так. Ну, це неправда, Кріс, ти там не правий. Значить, ти хочеш мене тепер взяти з собою в пригоди свої по пустках? Ну, я тут недалеко, невеличке місто, яке називається Новак, там внизу по дорозі. Життя людиною, це те, що ти мені пропонуєш? Я думаю, єдиний шанс в мене лишився, який... відсилка до Rolling Stones. Так. Ну я спробую. Давай запусти ракети. А я затусуюся в Новак. Окей. І ти мені тепер, напевно, будеш... можна було по-іншому, здається, зіграти, щоб він заагриться. Тобто назвати його дурним, і він би тоді розізлився, і... По-моєму, там є варіація поламати ракети, щоб вони не взлетіли. Що мені треба зробити тепер, друзі? Мені тепер треба затусити... нагору сюди десь і запустити саме ракети, так? Давай ми заберемо, по-перше, маркери не потрібні. Так, мені треба дійсно йти десь сюди. І ми так само будемо мати честь запустити ці ракети. Офігенний квест, політаємо. Просто смішний. Про Saint, там він, здається, фразу, я можу помилятися, але Saint of Me, пісня Rolling Stones, там, здається, вони навіть в контекст цю фразу засандалили. Ну, схоже на це. А де ж нам треба йти? От мені здається, треба в кабінет Брайта повертатися. Щоб звідти запустити ракети, контрольну рубку. Я йду не туди. Ми підемо по маркеру і не будемо паритися. Боже, який це Fallout чудовий просто. І наскільки ж він... І скільки тут варіацій проходження? От що я хочу вам сказати. Ви можете грати, по-перше, за будь-якого персонажа. Можна бути злим, добрим, нейтральним, можна стріляти всіх, можна бути пацифістом. Це справжній Fallout, Еді, розумієш? Ти можеш робити все, що ти хочеш, уфанитися просто надзвичайним чином. Можна грабувати каравани, можна бути самим караванником. В третьому Fallout, ну, Bethesda так не зробила, але в третьому Fallout є невеличка кількість модів, які ти можеш собі встановити. Є мод альтернативного старту, непоганий, як на мене, тому що ти, якщо ти не хочеш мейн-квест проходити, так? І... Ну, але більшість шероховатостей третього Fallout ти не виправиш модами. Тобто там буде дуже багато, ціле місто безсмертних дітей. Там будуть, ну, тупий сюжет, якщо чесно. І в четвертому Fallout переплюнули просто себе розробники, сценаристи Bethesda, зробили ще тупіше. Ну... Таке. В третьому Fallout є свої плюси і мінуси, але я обожнюю... Обожнюю Нью-Вегас, я обожнюю класичні Fallout. Репкон тест-сайт. О, це в нас вихід на обсерваторію, власне. Ракета готова до запуску, і Джоні що, активує? Сигарету хтось не докурив тут. Так, launch mission signal, сигнал запуску. Пішов. Ось вони. Ну цікаво, далеко вони долетять чи ні? Пішло. Що, невже не розіб'ються? Здається, що вони успішно залетять. В Новак вас люблять, тому що хороші новини про вашу хорошу роботу, і люди тепер вас будуть добре ставитися. Квест завершено, ми отримуємо 800 пунктів досвіду. Це наступний рівень і ще половинка левела. Офігенно, Джоні.
Так, що беремо? Мені дуже подобається бартер, але зараз, мені здається, настав час вже розганяти пушки. Що нам ще точно буде потрібно? Ну, це треба розганяти до 75 потрошечки. Science потрібно. 60 давай буде. Repair, напевно, треба буде забити. Бартер, я хочу 60 вже. Я хочу тут розігнати на 30. От так, нормально, Джоні. Energy Weapon потім розженемо. Ну, оскільки я через дві зброї граю, через енергетичні, через ганс, я, напевно, 50-50 зроблю. Тут. Ламати контейнери ми ще встигнемо розігнати. Левелів ще буде купа просто. Перку я не отримую, і завдання виконано. Значить, можна повертатися тепер в Новак. Де він тут є? А, я звідси не можу з цієї локації. Ну, ви зробили, звісно. Треба буде пиляти. Ну, тоді поза кадром. І наступної серії ми побачимося в Новаку і продовжимо наші надзвичайні пригоди. Правда, Едді? Поза кадром впарююся. Тут ми ще багато... Геліус Ван нас очікує. Покинути бункер братства сталі, це сталевого братерства, це, здається, DLC. Ну і ми все ближче і ближче до Вегаса. Тобто ми зробили великий шлях, і нам тепер треба по цьому шосе, по 95-му. Кемп Макаран там, це база НКР солдатів. Волт 34 мені наводку дав. Ганранерс і Крімсон Керован. Ми вже маємо наводки, так? І північний пасаж якийсь нам треба буде пройти. Наступної серії Fallout New Vegas. Дякую за увагу, Джоні. А де окуляри? Поламали мені чи що? Були ж вдягнуті окуляри в мене. Авторитетні причому. І шолом ще треба вдягнути. Векселярія. Ось так. А в шоломі свої окуляри. Чекай. Ми тоді Індіана Джонса вдягаємо капелюх. І авторитетні окуляри. Ось так, Джоні. Авторитетно виглядає наш герой. Ну і побачимося.